99% картоплі та 98% усіх овочів, які є на прилавках ринків та магазинів області, виростили сільські жителі краю. Саме завдяки домогосподарствам область на 125% забезпечена плодами та ягодами, на 130% овочами та картоплею. Із загального обсягу виробленого молока 73% припадає на приватний сектор, 55% м'яса виробляється саме в домогосподарствах. Проте показники виробництва молока та м'яса можуть погіршитися. Селяни почали масово вирізати худобу та свиней. На це впливають низькі закупівельні ціни на продукцію та відсутність державних дотацій. За 8 місяців поточного року поголів'я ВРХ зменшилося майже на 6 тисяч голів. Корів на 3,3, свиней на 10,7 тисяч. Щодо зайнятості, то за рік в області було створено 170 робочих місць у сільській місцевості. Чиновники впевнені, таку кількість потрібно збільшувати, якщо створити кооперативи. Це ті пункти забою, це ті молокопереробні підприємства, а кооперативи по заготовленню молока, які випустили цю муку на їх рід, якщо хочемо, щоб населення молоко реалізовувало. На кшталт таких, які існують у Віньковецькому районі. Там до молочного кооперативу, який створений у 2012 році, вже входить близько 1500 осіб. На сьогоднішній день кооператив нараховує 1419 членів, які утримують 2015 корів. Загальна кількість працівників кооперативу є 43 особи. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТІВ8+.